Дорога Людмила Семенівна, ваше свято – це справжня подія в культурному і науковому житті України. Це свято всього нашого мистецтвознавства. І коли питають у мене, чи важко бути молодим, я, дивлячись на вас, завжди відповідаю – це дуже легко. Ви завжди молода, ви генеруєте нові творчі ідеї, завжди в русі, ви завжди в курсі всіх наших мистецтвознавчих подій. І сьогодні, вибачте мені за такий пафос, але це дійсно справжня істина, ви сьогодні живий класик українського мистецтвознавства. Ви сьогодні одна з небагатьох дослідників такої глибокої ерудиції і універсального енциклопедичного кругозору. Впродовж своєї творчої діяльності і такого святого служіння мистецтвознавству ви залишаєтесь завжди на позиціях такої і на принципах високої моралі, людських чеснот. Ви завжди в своїй діяльності виявляєте і засвідчуєте своє наукове кредо – бути принциповою, безкомпромісною і чесною в своїх переконаннях і поглядах. Я пам'ятаю, як в далекі 60-ті роки на своїй лекції, де ми були ще тоді молодими студентами, ви приносили свіжі матеріали експедиції, які щойно привезли тільки. Це і фото незнаних раніше ікон, дерев'яних храмів. Це потім лягло в ваші дослідження, ваші монографії, ваші статті. Але головне, це запало в нашу душу. Це формувало і ви демонстрували, яким має бути дослідник мистецтва. Я завжди вчилась у вас не тільки вашому науковому ставленню до пам'яток мистецтва, але вчилась і дивилась, як ви завжди гарно виглядаєте. Ви завжди була така красива, така усміхнена і окрилена жінка, що для мене ви завжди були жінка з великої літери. І саме оцей образ був залишений, так би мовити, в портретах вашого чоловіка Сергія Павловича Подерев'янського. І в цей такий дуже урочистий, святковий час я бажаю вам і міцного здоров'я, і життєвого оптимізму, і душевного спокою. Ви знаходитесь поруч з вашими улюбленими і сином Олесем Подерев'янським, вашою онучкою, успіхом якої ви радієте. І я хотіла, щоб вони завжди приносили вам радість, щастя і любов. І всього вам найкраще. Я цілую і обнімаю вас.